Учасники саміту в Брюсселі роз'їхалися, так і не ухваливши багаторічного бюджету Євросоюзу. Велика Британія вимагала від решти членів ЄС суворої економії. Прем'єр-міністр Девід Кемерон хоче зменшити семирічний бюджет майже на 20%. Його підтримують Швеція та Нідерланди. За зменшення витрат виступає і Німеччина. Франція ж не визначилася з позицією. Проти британської ініціативи виступають, зокрема, Італія, Португалія та Польща. Бюджетний саміт тривав від четверга. У п'ятницю відбулися двосторонні зустрічі представників Британії, Франції та Німеччини, але компромісного рішення учасники не знайшли. Долю кошторису 14-20 років має вирішити другий раунд переговорів. Коли він відбудеться, поки невідомо. Усі точки зору надто радикальні. З таким підходом ми не домовимося. Необхідний другий етап переговорів. Учасники саміту в Брюсселі роз'їхалися, так і не ухваливши багаторічного бюджету Євросоюзу. Велика Британія вимагала від решти членів ЄС суворої економії. Прем'єр-міністр Девід Кемерон хоче зменшити семирічний бюджет майже на 20%. Його підтримують Швеція та Нідерланди. За зменшення витрат виступає і Німеччина. Франція ж не визначилася з позицією. Проти британської ініціативи виступають, зокрема, Італія, Португалія та Польща. Бюджетний саміт тривав від четверга. У п'ятницю відбулися двосторонні зустрічі представників Британії, Франції та Німеччини, але компромісного рішення учасники не знайшли. Долю кошторису 14-20 років має вирішити другий раунд переговорів. Коли він відбудеться, поки невідомо. Усі точки зору надто радикальні. З таким підходом ми не домовимося. Необхідний другий етап переговорів.